вечір добрий, четвер, 7 квітня на календарі. Протягом наступних 20 хвилин інформаційний підсумок перед останнього робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, я вас вітаю. І протягом 20 хвилин будемо ми говорити на такі теми. Про головне стисло. В Миколаївському клубі директорів підбили підсумки роботи за перший квартал 2016-го. На базі Вищого професійного училища суднобудування відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед електрогазозварювальників. Православні християни відзначили Благовіщення. Ну тепер про це та інше більше. Отже, Нідерланди, як і всі інші країни, члени Європейського Союзу, вже завершили ратифікацію угоди про асоціацію України і Євросоюзу. Але відповідно до нещодавно ухваленого закону з ініціативи євроскептичних громадських організацій, в країні 6 квітня відбувся консультативний референдум щодо перегляду цієї ратифікації. За попереднім результатом референдуму, 61% учасників голосування висловилися проти угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Явка становила 32%, цього достатньо, аби визнати референдум таким, що відбувся. Утім, за повідомленнями іноземних ЗМІ, своїм голосуванням жителі Нідерландів виступили не лише проти асоціації. Це шанс для місцевих жителів висловити своє розчарування у ЄС, зокрема його прагнення до розширення, попри недоліки у демократії. Вплив референдуму на угоду для України поки незрозумілий. Прем'єр-міністр країни Марк Рютте заявив, що результат волевиявлення не ігноруватимуть і тепер влаштовуватимуть відкриті дискусії з лідерами ЄС про те, як діяти далі. Тим часом президент України Петро Порошенко вважає, що результати референдуму в Нідерландах не стануть перешкодою на шляху асоціації Україна-ЄС. Я дякую кожному, хто проголосував за, а це сотні тисяч прихильників України в Голландії. Впевнений, що стратегічно ця подія не є перешкодою на шляху України до Європи. Хочу відповідально заявити, що незважаючи на це, Україна продовжить втілювати в життя угоду про асоціацію, забезпечить створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Євросоюзом, оскільки це шлях до модернізації української держави, зміцнення її незалежності. Відома своєю підтримкою на шляху України до євроінтеграції президент Литви Даля Грібаускайте виступила зі зверненням до українців після того, як стали відомі попередні результати нідерландського референдуму. Ніхто не може стояти на шляху України до Європи, тому що Україна завжди була в Європі і завжди там залишатиметься. Положення угоди про вільну торгівлю де-факто вже набули чинності. Процес інтеграції може забрати більше часу, ніж ми думали. Проте кінцевий результат зрозумілий. Він був визначений на Майдані. Голландські противники угоди про асоціацію України ЄС стверджують, що її кінцевою метою є членство України в Євросоюзі і заявляють, що блок не повинен мати справу із українською владою через широко розповсюджену корупцію в країні. Натомість прихильники угоди вважають, що вона сприятиме зростанню торгівлі та боротьбі з корупцією, а також поліпшить ситуацію із правом колишній Радянській Республіці. Вони також говорять, що для ЄС важливо реалізувати цю угоду для підвищення стабільності на своїх кордонах. Остаточні ж результати референдуму будуть відомі лише наступного вівторка, 12 квітня. Після цього про свою позицію заявить і голландський уряд. Адже референдум не має прямої дії, він носить лише консультативний характер. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі в селищі Врадіївка вже не перший місяць непокоїть ситуація, що склалася навколо місцевого маслозаводу. Керівництво підприємства планує закрити та вивести виробничі потужності до сусіднього Первомайська, але зробити це не дозволяють місцеві активісти. В ситуацію втрутилась Миколаївська обласна державна адміністрація. З робочим візитом до Врадіївського району приїхав заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь, який сподівається, що конфлікт можна вирішити шляхом переговорів. Він провів зустріч з керівництвом публічного акціонерного товариства «Первомайський молочноконсервний комбінат» та з ініціативною групою щодо відновлення роботи Врадіївського маслосирцеху, який на даний час не працює. Сторони конфлікту бачать ситуацію по-різному. Я вам мушу сказати, що вот это противостояние уже полгода стоит. Это просто вмешалась облдержадминистрация, честно говоря, конкретно Бонь Вячеслав Валентинович. То, что я решил как бы оборудование оставить здесь, его не забирать, это я пошел просто навстречу облдержадминистрации, не более того. Потому что требования митингувальников никаким образом не выражены. То есть люди митингуют сами, не зная против чего. Що вони хочуть, вони не в состоянии видвинути ні одного требування, ні одного документа не було предоставлено. Радіївчани вважають, що їх права порушують і впевнені. Керівництво хоче залишити селище без підприємства, а відтак без робочих місць. Оптимальне було б рішення викупити цей завод по балансовій вартості
І така пропозиція від нас надходила до них. Ми написали лист за підписом працівників маслозаводу, які були готові викупити. Місцеві жителі покладають надію на появу іншого інвестора, який дбатиме про виробництво та збереже робочі місця безпосередньо у селищі. Працювали ми з бізнесовими, з бізнес-людьми, там, з депутатом від нашого, з Карнацьким. Він теж обіцяв допомогти нам в цьому плані віднайти того інвестора, який допоможе нам профінансувати цей викуп цього заводу. Майже півроку не вщухає конфлікт між радівчанами та керівництвом заводу. Врешті-решт вдалося досягнути певного компромісу. Сторони сіли за стіл переговорів. Це стало можливо завдяки втручанню облдержадміністрації. Але крапки всій історії ставити ще зарано. У нас були дуже непрості переговори з руководством заводу. Ми все-таки настояли на тому, щоб вони іскали путі, яким образом, щоб зробити так, щоб залишилась тут і сирна, і масляна лінія, зберігати завод таким, який він є. На що вони сказали, що працювати вони тут в будь-якому випадку не будуть. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день немає ні одного закону, який принудить когось робити те, що він не хоче. Зараз ворота в Радівського маслозаводу зачинені, а біля них справжній блокпост. Так мешканці селища охороняють підприємство не від бандитів чи рейдерів, а від керівництва заводу. Таким чином вже попередили більше 10 спроб вивезти обладнання. Люди надалі не збираються опускати руки і здаватися. Олена Ігнатенка, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському клубі директорів підбили підсумки роботи за перший квартал 2016 року. Чи задоволені підприємці темпами покращення конкурентоспроможності власного бізнесу, знають наші кореспонденти. Першим етапом співпраці миколаївських підприємців стало налагодження зв'язків із владою та громадськістю. Протягом 2015 року був створений проєкт розвитку міста та підписані договори про співпрацю із управліннями міської ради. А вже в січні підприємці поставили перед собою нову мету. У нас есть проекты, которые нацелены на поддержание развития предпринимательства. Поэтому в том числе и проект «Меняю директора» – это популяризация предпринимательской деятельности в регионе. В том числе и поддержка программы «Business Opportunities», которую организовал наш партнер Черноморский государственный университет имени Петра Могилы. И они делали соревнования бизнес-проектов как старшеклассниками школы, так и для студентов университетов. 8 тематичних зустрічей, презентація схем, налагодження бізнесу за кордоном, лекції найвідоміших світових тренерів. Все це пішло лише на користь створенню спільних проєктів. Бажаючих потрапити до організації роботодавців Миколаївський клуб директорів стає дедалі більше. Один із тих, кому пощастило отримати членство – Олександр Гаргалик. Чоловік працював у Луганську начальником дільниці зв'язку на шахті. Після початку бойових дій довелося залишити домівку. В Миколаєві працював по 20 годин на добу, аби заробити стартовий капітал. Займався будівництвом, а нещодавно відкрив винний паб. Аби нова, невідома для нього справа не розвалилась, вирішив вступити до клубу директорів. Все складно, просто береш і працюєш. Я працював по 20 часов в день, практично без вихідних. Складно. Ті ідеї, які хлопці продвигають в масу, да, там, людям простим, вони дуже правильні. Треба допомагати, не треба сторонитися, треба об'єднатися, тому що розрозненість вона ні к чому не приводить. Наступний етап співпраці підприємців – підтримка вже існуючих та розробка нових спільних проєктів, проведення ще більшої кількості тренінгів і навчання бізнес-основам молодих підприємців. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Депутати виділять 15 мільйонів гривень з обласного бюджету на ремонт доріг. Рішення щодо розподілу цих коштів ухвалили під час спільного засідання постійних комісій з питань промислової політики та підприємництва і комісії з питань регіонального розвитку. Однак це рішення ще не остаточне. Питання лише планують винести на засідання сесії обласної ради. А проєкт розподілу потрібно готувати вже зараз. Члени постійних комісій зазначили, що кошти надійдуть лише до тих районів, які мають можливість надати співфінансування. Відтак, вже остаточно відомо, що не менше 5 мільйонів гривень піде на ремонт дороги Т-1504, що проходить в Первомайському районі. Город Первомайськ підтвердив своє бажання теж участвувати в цьому фінансуванні, непосередньо сам город Первомайськ. Также села, по которой проходят дороги Т-1504, тоже ждут от нас одобрения. И на ближайших сессиях будет принято решение о выделении денег.
Співфінансування ремонту автодоріг області готові підтримати щонайменше у 8 районах. І згідно з готовими пакетами проєктно-кошторисної документації, 15 мільйонів гривень буде замало. Но понимаю и знаю, что они больше выделят, чем мы запланировали 15 миллионов. Мы сказали, мы как область выделяем еще не 15, а еще 20 выделяем. И мы это выносим уже на сессию областного совета. В пятницу в 16 часов все районные администрации и районные рады должны вот в эту пятницу доложить нам, сколько понимаемо будет выделено деньги, подтверждены уже через сессии районной рады по выделению и ремонту этих дорог. Коли розпочнеться сам ремонт автодоріг області, поки що невідомо. Проте депутати вирішили підготувати додатковий проєкт на розгляд облради про збільшення виділених коштів до 35 мільйонів. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Свято Благовіщення цього року співпало із Всесвітнім днем здоров'я. Щороку Всесвітня організація охорони здоров'я встановлює новий девіз і тематику. 2016-го його присвячено профілактиці та лікуванню цукрового діабету. Сьогодні у дитячому комплексі «Казка» розгорнулось справжнє медичне містечко. Миколаївський обласний центр здоров'я систематично проводить тематичні акції, додаючи до них креативні зміни. Поэтому мы решили, что наши массовые акции должны переходить вот в такое действие, которое вы можете видеть вокруг. Сегодня в городке «Сказка» будет работать медгородок, и каждый желающий сможет получить консультацию врачей очень многих профилей. Люди смогут пройти обследование быстрыми тестами на ВИЛ-СНИД, смогут получить консультацию офтальмолога, дерматолога, смогут сделать себе флюорограмму, узнать о уровне глюкозы в крови. Сахарный диабет – хроническое заболевание, которое не так страшно, как диабет, как его осложнение. Это заболевание ведет к осложнениям, прежде всего, это поражение сосудов глаз, почек, тяжелая инвалидизация, это смертность пацієнтів. Безумовно, такими акціями не охопиш все населення. Медичне містечко – своєрідна соціальна реклама. Передусім через відкриту діяльність пересувних кабінетів лікарі звертаються до громадян із основним повідомленням – слідкувати за своїм здоров'ям. Ми хочемо, щоб в врачах люди бачили допомогників в зберіганні здоров'я, а не в першу чергу врачей, які вже борються з болезнями. Мобільні групи медиків у Казці стали вже довгоочікуваними гостями. Протягом минулого 2015-го такі акції тут проводились 5 разів, і кожна з них збирала десятки бажаючих перевірити своє здоров'я громадян. И население каждый раз, когда мы сюда приезжаем, когда работают наши бригады мобильные здесь, население нас всегда просит: пожалуйста, приедьте. Почему вы так мало здесь бываете? Приезжайте каждую неделю. Нам здесь очень удобно. Мамочки, бабушки, дедушки гуляют здесь с детьми. Параллельно они проходят профилактический медосмотр, обследуются скрининг-тестами. Все очень быстро, красиво и комфортно. Потому что здоровье всегда должно стоять на первом месте. Поэтому и сегодня пришла сюда. Ну, во-первых, это бесплатное обследование. Поэтому пришла. А в больницах? Во сколько это обойдется в больнице? Ну, я даже не знаю. Точно не знаю. Вот сегодня вы воспользовались возможностью прийти обследоваться. А часто вы вообще ходите на обследование к врачам? Или вот сейчас решили... По мере возможности вообще... Взагалі, коли медосмотр прохожу, тоді я хожу. Тематична вистава у виконанні артистів обласного театру «Ляльок», конкурс дитячих малюнків, прийом лікарів у пересувних кабінетах – все це відбувалося протягом декількох годин. Родзинкою заходу став приїзд до дитячого комплексу карети реанімаційної швидкої допомоги. Малюки без страху вивчали автомобіль, його комплектацію, а ще дізналась від бригади про тонкощі надання першої невідкладної реанімаційної допомоги. Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Блага звістка прийшла. Сьогодні православні християни відзначають Благовіщення, прихід до Діви Марії, Архангела Гавриїла із новиною про Сина Божого. На честь свята із самого ранку у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері сотні вірян взяли участь у святковій літургії. Благовіщення для православних вірян – третє за значимістю після Пасхи та Різдва Христового подія, яка входить до переліку 12 свят. Блага звістка –
Селила надію в спасіння душ вірян з народженням Сина Божого. Цього дня прийнято просити пробачення у Всевишнього. Святкову службу правив митрополит Миколаївський та Богоявленський Володимир. Дорогі миколаївці, дорогі українці, від щирого серця поздравляю вас зі святом Благовіщення. Бажаю всього здоров'я вашим сім'ям, дітям, миру в Україні, перш за все миру в Україні і всього доброго. Шановні миколаївці, щиро вітаю вас з таким великим святом Благовіщення. Бажаю вам миру, здоров'я, щастя в кожній оселі. Будьте щасливі. Вітаємо зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці і ми. Божого благословіння вам і вашим рідним. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському краєзнавчому музеї Старофлотські казарми продовжує працювати майстерня для дітлашні. Другий майстер-клас весняного циклу був присвячений оберегам. Учасникам запропонували зробити старовинний оберег – ляльку-зерновушку. Зерновушки здебільшого робили восени, використовували нитки, тканину. Свою назву оберег отримав від начиння. Всередини ляльки насипали зерно, інколи клали гроші. Все на прибуток. Вважалось, чим багатша родина, тим більша лялька. Крім того, вважали, що зернята в ній збільшують майбутній урожай. Лялька стояла в хаті на почесному місці. Сьогодні ребята спробують робити куклу зерновушку. Такі кукли робили як символ плодородия. От в осеннее время эти куклы-зерновушки пользовались особой популярностью, и вот сегодня ребята смогут ее сделать. Учасники майстер-класу, а це переважно школярі, взялись за виготовлення оберегу із завзяттям. Робиться зерновушка легко, потрібні мінімальні навички шиття. Однак дітей привабила не тільки легкість і можливість виготовити ляльку. Я її поставлю собі на поверхі возле моєї мотанки. Я думаю, що зерновушка – це такой оберег, который может помочь бедным людям. Это оберег все-таки домашний. А мне нужны обереги, чтобы в доме было все хорошо. За голки і ножиці взялись і бабусі. Вони не просто допомагали онукам, а й робили власні ляльки. Я очень рада, что попала. Я никогда не думала, что мне повезет сделать такой оберег себе. Очень рада, что такое проводится у нас в музее. Задоволені проведенням таких майстер-класів і батьки. Особливо це стає актуальним під час шкільних канікул. Зараз наші дітки – це в основному комп'ютер і телевізор, і більше ми нічим не увлікаємося. А це заінтересовує дитину, привлекає до творчості, до історії. Наша редакція теж матиме свою зерновушку. Робіть ці нехитрі ляльки і ви отримаєте і задоволення, і оберег для оселі. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими були новини четверга 7 квітня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю вдалого завершення робочого тижня. Бувайте здорові і до зустрічі в ефірі.